Зрушливий пам'ятник на автобусній зупинці в центрі Колучави привертає погляди туристів, а для місцевих він вже давно став символічним. Вагітна жінка з дитиною на руках прощається зі своїм чоловіком, який їде на заробітки. Саме це село колись отримало неофіційний статус української столиці заробітчанства. Та насправді в більшості віддалених закарпатських сіл ситуація схожа. 90% жителів цього села їздять на заробітки. Дехто по 2 місяці, дехто по півроку, а дехто відти не вилазить. Вони туди виїжджають, заробили. І сюди приїжджають жити. Пан Сергій на заробітки їздить вже 20 років. Працює переважно в Чехії. Каже, тут роботи обмаль та й пропонують невеликі гроші. А от за кордоном дійсно є можливість заробити. Залежно від того, ще яку роботу виконуєте. Дехто там отримує, допустимо, 90-100 крон в час. 100 крон в час – це 120-130 гривень за годину. От і рахуйте. Ну а тут в магазині там 3-4 максимум. Оце приділ. Не так часто, як хотілося б бачити своїх синів пані Лідія. Працюють діти в Чехії, а тому місяцями не бувають вдома. Роботи для всіх немає. Наприклад, ми з батьком жаліємо, бо не так часто бачимо. Почти кожна друга хата, двоє-троє чоловік молодих у Португалії, Чехія, Венгрія, Італія, ну, Європа. Почти кожного, бо немає роботи. Ми старші, наприклад, наші діти там допомагають і все, і лише за те, що треба кормити свою сім'ю. Працювати за кордоном – єдина можливість покращити добробут і для жителів Великоберезнянщини. Заробітчани тут є майже у кожній родині. Чекаю кожен раз. Місяць там, тиждень вдома, місяць там, тиждень вдома. А що тут жити, бачите, от, щось дозволити на сьогоднішній день, міг цементу 100 гривень. Де їх взяти? 1010 мішків на одну мостку, далі що? Нічого абсолютно. Нема роботи, хоч би десь якась була робота, хоч 7 тисяч гривень, 8, якщо комунальні послуги на сьогоднішній день 1000 гривень складає, звідки ти гроші брати? Ну а що тут робити? Тут невозможно вижити. Ростоцька-Пастільська сільська рада об'єднує 4 села. Та ситуація в районі однакова всюди, каже сільський голова. Роботи обмаля, тому люди і шукають, бодай якусь можливість заробити. Останні 2 місяці за кордон ну близько чоловіку 110 виїхало з 4 сіл. За статистикою, в області наразі 5,5 тисяч офіційно безробітних. Актуальних вакансій на цих осіб 996. Середня зарплата складає 5900 гривень. Ми маємо в середньому по області, якщо брати тільки з актуальних вакансій, десь 4 осіб на одне робоче місце. Це по офіційно даних. В місті Ужгороді, в місті Мукачеві навантаження майже 1:1. На одного безробітного одне вільне робоче місце. А, кажімо, у, як ми їх кажемо, депресивні райони, 300 шукачів роботи, а вакансій є 5. Тобто більше 90 навантажує на одне робоче місце. Тим часом, за різними статистичними даними, за кордоном нині живе та працює від 5 до 7 мільйонів українців. Велика частка з них – жителі прикордонних областей. Відтік робочої сили змушує замислюватися багатьох. Аби ситуацію змінити, потрібно почати з простих речей. Гідні умови оплати праці і справжня освіта. Ось 2 ключові елементи, які треба зараз вирішити. Тому що та ганебна ситуація, яка через корупцію, через недбалість, через занепад економічний змушує наших людей виїжджати на заробітки сотнями тисяч, призводить до того, що занепадає наша економіка. Головне, дайте молоді надію, що це можна тут, в нашій державі, і отримати освіту, і залишитись працювати, створити собі сім'ю, знайти можливість заробити на будинок. Ось що є ключовим пріоритетом для української економіки зараз, для того, щоб праця і зарплата були в Україні такими самими, як в Європі. Також варто додати, чоловіки за кордоном часто працюють без страховок, а їхня робота інколи пов'язана з ризиками для життя. Трапляється, що вони взагалі не повертаються. Прізвища тих, хто загинув далеко від дому, викарбувані біля Колучавського пам'ятника заробітчанину. Усі вони шукали кращої долі, та не знайшли. На чужині добре заробляти, а от жити краще там, де ти народився та виріс, переконаний пан Сергій. Я пам'ятаю одного разу, років 6-7, раненько на пораді сидимо, прораб в Чехії. Каже, от дивлюся на вас, молоді люди, в розцвіті сил, да? Ви прийшли до нас державу будувати. А хто вам побудує? Мені тоді реально щось перемкнуло. Це моя хата, моя батьківщина, я тут виріс, я тут живу. І там, да, там дороги кращі, там машини кращі, там в магазинах, може, вибори більше. Але дійсно, ми там чужі. Всюди ми там чужі.
Пан Сергій впевнений, колись Україна таки стане процвітаючою державою, і гідні гроші будуть заробляти і українські чоловіки. Сподівається, що до цього дня доживуть хоча б його діти та онуки. Їм потрібна безотказна робоча сила. Це правда. Але ми там не нужні. Ви там проживете, то ви ж побачите, що ми там лишні. Ми там чужинці, ми там чужі. Держава – це хто? Це ви, я, от дядько з відеокамерою. Да? Оце. Це ми держава. Поки ми самі нічого не будемо робити, за нас ніхто не зробить.